Допомогти дитині залишитися в сім'ї. Сучасне суспільство потребує нових підходів у догляді за неповнолітніми, які відірвані від рідних батьків. Про дворічний досвід патронатних сімей на Харківщині – далі в сюжеті. Це професійна діяльність, яку оплачує держава, тож патронатна сім'я – це своєрідна робота, розказують спеціалісти служб для сім'ї, дітей та молоді. Патронатною сім'єю можуть стати громадяни України, які мають опыт, свой опыт воспитания детей, у которых есть ресурс, есть жилое помещение, есть комната, в которой есть мебель, в которую можно принять ребенка и оказывать ему помощь в реабилитации, в развитии и в проживании. Это люди, которые прошли обучение. Експеримент по впровадженню патронатних сімей в Україні тривав 10 років. Із 2017-го почалась робота з послугою. На сьогодні на Харківщині створено 17 патронатних сімей, в яких встигли побувати більше 50 дітей. Бувають випадки, коли сім'ї не можуть виховувати власних дітей з тих чи інших причин. Тоді на допомогу приходять патронатні батьки. Буває така ситуація, що мама одна виховує дітей, у нього проблеми з позвоночниками, це я вам з практики говорю, да? І їй потрібно пройти лікування, побути в стаціонарі. І діти в це час можуть знаходитися в патронатній сім'ї. Они получат, это равностильно, как мы отдали бабушкам и дедушкам, тетям, дядям. Дитина знаходиться в патронатній сім'ї від 3 до 6 місяців. Після того, як рідні батьки вийдуть із складної життєвої ситуації, вони забирають дитину назад до родини. 68% случаев это ребенок возвращается в сім'ю. 8 дітей були усиновлені, остальные діти пішли в сімейні форми. Ніхто з наших дітей в державні інтернати не пішов. Перед тим, як стати патронатними батьками, потрібно пройти більш ніж 100-годинний тренінг, який включає в себе аудиторну роботу, теоретичні блоки та курс до медичної допомоги. Це взагалі замечательна річ – зберегти сім'ю, тому що це найголовніше – зберегти сім'ю. Крім того, я думаю, що це предупреждається совершення преступлення несовершеннолетніми. Ведь все равно ребенок, он под присмотром остается. В 12 районах Харківщини вже є патронатні сім'ї. В Малинівській ОТГ та місті Первомайській їх по дві. В соціальних службах запевняють, що турбота та виховання у патронатній сім'ї часто позбавляють дитину фізичних та психологічних проблем, які вони мали раніше. Олена Полученко, Віктор Серіков, «Вечірні новини».